Відтепер пенсіонери з особливим статусом, а це нардепи, прокурори і судді, мають обрати або далі працювати на спецпосадах, або отримувати пенсію. Іншого, як то кажуть, не дано. Про головні законодавчі новинки розповіли в обласному пенсійному фонді. Всі інші працюючі пенсіонери отримуватимуть щомісяця не повну суму грошової виплати, а 85% від неї. Щоправда, нововведення не стосується інвалідів війни першої та другої груп, учасників бойових дій, АТО та членів сімей загиблих військовослужбовців. І кажуть, а в мене син був АТО, мені маєте пенсію заплатити, бо то я член сім'ї. Тільки загиблих, не дай Бог, звісно, але що так воно прописано в законі. Вірніше, в законі чітко визначено, що особи, які відносяться до пункту 1 статті 10 закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Це є якраз ті, які я назвав, загиблі, померлі військовослужбовці. У пенсійному фонді кажуть, з такими нововведеннями лише за квітень вдається зберегти майже 7 мільйонів гривень. Втім, економією чиновники це назвати не можуть. Сума незначна, адже потреба бюджету фонду є значно вищими. Для області це дуже малий відсоток такого резонансу, щоб, так як, знову ж повторюся, говорили, що це економія, тут немає великих сум, це майже 7 мільйонів в той час, як потреба, як я на місяць, у нас більше 500 мільйонів. Ну, 530, так 540, як який місяць становить. Законодавчі зміни набули чинності 1 квітня. Загалом на Прикарпатті мешкають майже 400 тисяч пенсіонерів. Середній розмір їхньої щомісячної пенсії складає 1500 гривень.